Про те, що для сільських дітей оплата навчання в Пирятинській школі мистецтв підвищилася в кілька разів, написав у мережі Facebook голова районної ради Сергій Пазюк. До мене звернулися батьки, значить, із сіл Пирятинського району, що їм оголосили, що вартість навчання буде змінена. Якщо не вони, це будуть доплачувати, то хто? Був на прийомі один батько, в якого двоє діток. Він озвучив, що спілкувався із директором, і директор йому запропонував, що треба буде із 2019 році доплачувати за навчання. І Сумі озвучив, що ну реально де-то 1000 гривень. Питання про що постало? Не про плату за навчання. Питання постало про компенсацію роботи викладачів школи мистецтв, да, вона перейменована, із учнями, які є жителями сільських громад. Зрозуміло сказав, да? Про компенсацію, не про плату за навчання. Тобто, щоб ви розуміли, наприклад, батьки платять в середньому, наприклад, 100 гривень, але година викладача, якщо ми будемо розраховувати, коштує ну, мінімум вдвічі дорожче. Тобто плата за навчання – це просто така символічна плата, і не більше. Школа не є приватним навчальним закладом. Направлений був запит до директора школи, отриманий вже запит. Директор там зазначає, що дійсно у 2019 році вони не планують піднімати батьківську плату. Це, в принципі, є і рішення сесії міської ради. Але, як ми бачимо, що вже, я знаю, були зібрані голови сільських рад, і міська рада озвучила, що ну, якщо не з батьків, то тоді буде брати плату із сільських рад. Спочатку ми зустрілися, запросили сільських голів, голів територіальних громад, діти яких навчаються в нашій школі мистецтв. Пояснили ситуацію стосовно навчання 53 дітей із різних сільських громад, стосовно витрат по них. В минулому нам компенсувало це в виді трансферту до міського бюджету районна рада, районний бюджет. Але останній рік, 18-й, практично трансфертів цих не було, і сільські громади на наші неодноразові звернення практично відповіді не надали. Тоді було там 15-20 дітей, це не така велика кількість, але зараз ще в зв'язку з прийняттям внесення змін до закону про освіту, про місцеве самоврядування, зараз ставиться питання про витрати на позашкілля, це виключна прерогатива місцевих територіальних громад. Тому ми звернулися до сільських громад, розрахунки свої подали. В розрахунках утримання міської дитини з міської ОТГ 12 тисяч, а по сільським дітям це витрати лише на утримання самого викладача, тобто на оплату праці викладачів школи мистецтв. Якщо вони навчаються тут, то частково невеличка частка комунальних витрат. Ви ж розумієте, що виникають у мене, наприклад, деякі запитання. Наприклад, усі ви знаєте, що діточки із міста, вони, наприклад, відвідують дитячу бібліотеку, центральну бібліотеку. Мабуть, вже багато хто ходить у бувшу поліклініку, це центр ПМСД. Все це утримується, комунальні послуги, зарплата бібліотекарів з бюджету Пирятинського району. Ми ні в якому разі не хочемо розділяти дітей і все, і ми несемо по цьому витрати. Чому тут так виходить? Ну, мабуть, це треба вже задавати питання до міської ради. І вважаю для себе, що за рахунок сільських дітей, ну, як поповнить бюджет, ну, це принаймні воно не дуже добре. Школа мистецтв повністю утримується міською радою. У нас нема державної освітньої субвенції. Її не існує. На такі навчальні заклади державна субвенція не передається. Тобто ми повністю утримуємося міською радою. Кошти тільки їхні. Ми зацікавлені в тому, щоб школа мистецтв працювала. Більше того, щоб працювала і давала послуги всій територіальній громаді району.
І ми готові до цього, і підтвердженням цьому була зустріч і відгуки самих працівників, викладачів школи мистецтв. Питання лише в одному, яким чином налагодить нормальне покриття тих витрат, які ми несемо у зв'язку із навчанням дітей із сільських територіальних громад. Минулого року ми всі ці витрати покривали за рахунок міського бюджету. Зараз же з новою нормою практично законодавство забороняє таке робити. Тому ми звернулися і в зв'язку з тим, що значно зросли з великою збільшенням кількості дітей, що навчаються, і в зв'язку з тим, що є норми закону, які чітко регламентують зараз напрямок витрат. Загальна сума, про яку йде мова, близько 400 тисяч гривень. Для деяких сільрад це 25 тисяч, для інших більше, залежно від кількості дітей, які навчаються. Зрозуміло, що це незначна сума для такого закладу. Для порівняння директор школи мистецтв називає ціну рояля – 320 тисяч гривень. У понеділок міський голова Олексій Рябоконь проведе зустріч із батьками учнів сільської місцевості. Голова районної ради Сергій Пазюк планує ж провести координаційну нараду з сільськими головами з цього питання. Дивіться телеканал «Пирятин», ми триматимемо вас в курсі справи.